Дякуючи голові Миколаївської обласної організації Народного руху України Юрію Діденко, ми разом з дітками школи номер 1 Корабельного району міста Миколаєва та студентами Снігурівського професійного ліцею готуємось подорожувати до Львівської та Івано-Франківської областей на Різдво. До якого населеного пункту ми їдемо та де будемо проживати, поки невідомо. Все дізнаємось пізніше. Тож вирушаємо. Щасливої нам дороги! Ось нарешті ми дісталися пункту призначення. Це Городецький район Львівської області. І нас вже гостинно зустрічають представники районної адміністрації та директор місцевої школи. Таких самих українців, як і ви, які з Миколаївщини, саме ми з Снігурівського району. Ну, насамперед, ми вдячні за те, що ви нас зустріли гостинно. Я сподіваюся, що ми до 10-го числа також у вас гостинно проведемо время. Діти разом з керівниками приїхали не з порожніми руками, а з гостинцями. Пошук наших більш південних дарів, тому, будь ласка, пригощайтесь. Так що наші гостинці будуть трошки пізніше. Частина дітей, яка буде жити у селах, які розташовані поруч, вже збирається до автобусу. А ми залишаємось тут та не марнуємо можливості ознайомитись з селом, у якому будемо проживати. І зараз я знаходжусь в селищі міського типу Великий Любінь. До речі, він знаходиться в 26 кілометрах від міста Львів. Перші згадки про селище припадають на період існування стародавньої Русі, початок 13 століття. Населений пункт виник як укріплення від набігів татаро-монгольських орд на давні руські землі. Тут жили вільні поселенці, які виконували військову службу. Селище неодноразово руйнували та відбудовували. Воно має свою багатовікову історію. Зараз в селищі проживає близько 4,5 тисяч осіб, а також воно має архітектурні та історичні пам'ятки. Протягом різдвяних свят ми будемо проживати в українській родині. Напевно, вони вже готуються до Різдва. Як вони приймають гостей та які в них обряди та традиції? Зараз побачимо. Ну що, ходімо знайомитись. Зайшовши на подвір'я, я не могла пройти повз криниці, яка стоїть перед будинком. Вона привернула мою увагу своєю конструкцією, а саме великим старовинним маховиком. Таких криниць я ще не бачила. А також на подвір'ї можна побачити домашніх птахів – курок, качок та півнів. Одразу видно, що сім'я має своє господарство. А на порозі нас зустрічає кіт Арсеній, який з насторогою поставився до незнайомих людей. Ну
Ну що ж, будемо знайомитись з родиною Грицяняк. Голова сім'ї – пан Іван. Дуже творча особистість, вчитель музики, грає більш як на 10 музичних інструментах, а також проводить гучні весілля, займається фото- та відеозйомкою. Пані Тетяна – тендітна українська господиня, працює секретарем в селищній раді, займається адміністративними питаннями громади. Разом вони виховують двох донечок – Нелю та Юлю, студенток та дуже активних дівчат. А найбільш шанована людина у цій сім'ї – Неля Іванівна, яка не тільки слідкує за порядком у домі, а є берегиною традицій цієї родини. І як ми бачимо, усі готуються до святвечору, кожен виконує свою роботу. Одразу почнемо з кухні. З самого ранку тут кипить робота, адже у святвечір на столі повинні бути тільки пісні страви. Тож зараз я дізнаюсь, чим нас сьогодні будуть пригощати. Зараз жаримо пампушки. Пампушки з вишнями, з маком і без нічого, без начинки. З вишнями вони вже готові. Мисочці, а тут підкисають з маком. Пишні та запашні, з дріжджового тіста, різними начинками, а то й без них, і обов'язково посипані цукровою пудрою пампухи на різдвяному столі – обов'язковий атрибут. Як без куті, так і без них святковий стіл просто неможливо уявити. У кожної сім'ї свій рецепт приготування. Зазвичай його передають з покоління в покоління. Окремі інгредієнти замінюють на інші, випробовують різні начинки. Та смак пампухів залишається тим самим – святковим та різдвяним. Мені завжди ще не вистачає дві руки. Їх треба так. І тут їх припильнувати, тому що вони ростуть. І тут їх кидати і повертати. А тут вже які стекли з олією, їх вже треба швиденько посипати і складати окремо. І тому завжди мені ще не вистачає рук. Біля них треба метушитися. То якщо десь їх прогалите, або вони перекиснуть, вони вже тоді не мають того смаку. Або якщо не докиснуть, вони тоді важкі і вони будуть такі тверденькі. Їх треба завжди припильнувати. І тут на повні треба припильнувати, і тут. Вони потребують до себе дуже багато уваги. А в той час пан Іван займається приготуванням риби та має свою помічницю, яка не прогавить своєї можливості поласувати зайвим шматочком. Завжди в нас сім'єнутую я. Риба Миколаївська, так. Цікаво, а чи є у пана Івана якийсь особливий рецепт щодо приготування рибної страви? Ну, я так, знаєш, чи то рецепт. Не так рецепт важливий, як сам настрій. Риба погана і не буває. А коли вона замаринована з цибулею, то точно прийдеться всім до смаку. А тим часом Неля Іванівна замішує тісто для вареників. Вареники будуть з капусти, з картоплі. І такі вушка з грибами, називається вушка, до грибної юшки. Неля Іванівна дуже швидко замісила тісто, а пані Тетяна вже встигла відварити та приготувати начинку для наступних страв. Ми готуємо вушка. Це буде грибний узвар, заздалегідь відварені грибочки, узвар. А всередину такі, можна сказати, малесенькі варенички, також із сушеними грибочками. Ми восени приготували собі, заготовили грибочків. І опенькі, і піленькі, і лисички. А тепер вже їх використовуємо. То так, на різдвяні свята із пшениці куття, і мак, і грибочки, все, що ми встигли зібрати за літо, осінь, то використовуємо вже на Різдво. Точно всі продукти маємо свої, не купуємо. Поки господині готували вареники та вушка, мені стало цікаво, які традиції на святий вечір притаманні саме їхній родині.
сідаємо вечеряти тільки сім'єю. І сьогодні гості не ходять. У нас сьогодні кожен вечеряє в себе вдома. Тільки як вже там повечеряють, тоді можуть йти найрідніші. До батьків чи до дітей, хто окремо там собі живе, тоді вже можуть йти колядувати і вечеряти. А в нас майже все готово. Господарі наповнюють стіл запашними стравами. Є вже й головна страва, яка на вечерю повинна бути обов'язково на столі, а саме кутя. Ось, до речі, і риба, яку приготував пан Іван. Головна страва – це кутя. Ми робимо кутю в нашій сім'ї. Готують кутю з матом, з додаванням мажу, горіхи, мак. Також сьогодні в нас є гриби мариновані, риба смажена, пампухи. Це також дуже така... Солодкі пампухи. Солодкі пампухи. Ми цього року робили з маком, з вишнями, там прості, без нічого. Ми бачимо дуже гарну сервіровку і на столі вже є такі запашні страви. До речі, їх повинно бути 12. Давайте перерахуємо. Їх 10, але ще будуть вареники з капустою та вареники з картоплею. Залишається тільки дочекатись гостей. А ось і гості завітали. До речі, це ж керівники групи дітей зі Снігурівки, які приїхали разом з нами – Валерій та Микола. Тож всі зібрались. Сідаймо до столу. Свята вечеря розпочинається з молитви «Отче наш». Отче наш, те, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як ми прощаємо обвинуватцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице це діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона Бога, бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, душі наші. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Приготовлені пісні страви були настільки смачними, що ніхто не помітив, що на столі не було м'яса. А родзинкою вечора став березовий сік. Але незвичайний. Мабуть, це був найміцніший березовий сік, який я пила. Ну, ви мене, напевно, зрозуміли. А далі почалось найцікавіше. Пан Іван взяв до рук баян, і ми всі разом почали співати колядки. Yeah.
далі, за традицією не тільки тієї родини, але й селища, ми пішли колядувати. Кажуть, що тут усі раді колядникам. Зараз і дізнаємось. Вже знову колядують, як це робили з давніх пір. Ідуть з вертепом і звіздою, столом вечірнім, з двору в двір. І радісно, що не засохла, не поламалася та віть, що викликав собі на радість народ наш протягом століть. Бо невмируще гарне дійство, і житиме воно віки. Ви чуєте, вже дзвоник близько, до вас ідуть колядники! Віншуємо вас, господарі, з Різдвом Христовим, щоб новонароджений цар дарував вам здоров'я, дарував нам всім щастя, дарував нам всім мир на рідній нашій Україні. Христос все рождає! Славімо Його! Наливали, пампухи давали,
Мені дуже сподобалось колядувати. Дуже хочеться, щоб і в нашому краю відродились ці традиції. І ми відчиняли двері колядникам. А ми йдемо спати, адже наступний день обіцяє бути ще цікавішим. Ранок 7 січня. Люди поспішають на ранкове богослужіння. Тож і ми швиденько зібрались, адже сьогодні велике християнське свято. Згідно з християнським віросповіданням, день народження Ісуса Христа. Силами 5000-ї громади селища міського типу Великий Любінь збудовано два храми. Один з них – храм Святого Миколая Української греко-католицької церкви. Відомо, що богослужіння в цьому храмі супроводжує дитячий хор. Свято-Миколаївська церква в Великому Любіні – яскравий приклад того, що навіть у глибинках України є що показати туристам. Куполи цього греко-католицького храму видно з будь-якого куточка селища, а всередині вже розпочалось богослужіння. Одразу помітно, що внутрішнє убранство ані трішки не уступає його зовнішній красі, а з нагоди свята зала храму прикрашена різдвяними атрибутами, ялинками, вертепом. Все палає яскравими вогниками. Храм заповнений багатьма вірянами. Сьогодні всі моляться та прославляють Ісуса Христа. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, побійшли вони до хати і побачили дитятко з Марією, матір його, і впали ниць, поклонились йому. Господи, помилуй! До речі, хор в храмі – один із небагатьох дитячих церковних колективів на Львівщині. Юні учасники дуже відповідально ставляться до права і обов'язку бути церковним хором. Тому досягають значних успіхів у хоровому співі, і я в цьому впевнилась. Вітаю наших гостей з Миколаївщини, які приїхали і з дітьми показати, яке є Різдво на Західній Україні. Ми щиро дякуємо, що вони є з нами, що сьогодні вони розділюють те послуження і тішуться тим, що можуть побачити і поїхати до себе і сказати, як там святкують. Для нас дуже приємним стало те, що нас не тільки вітали мешканці селища, але й служителі церкви. Ми хочемо доброго здоров'я, щоб були здоровенькі, гарно в нас волосся, маєте пам'ятки, гарних вам свят, гарних традицій. І на успіху вашому, вашій волі. Ще хто з вами приїхав? Прошу передати. Добре, дякую. Все добре, щасливо, хай Бог благословить. Миру, спокою, злагоди і, перш за успіху, вашому навчанні і вашому щоденному житті. А ми, сповнені світлою різдвяною радістю, йдемо додому, адже сьогодні нас ще запросили у гості. Бобри йдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся. Привітно зустрічає нас у своєму домі родина Тюрдьо. Марія Васильівна вже накрила на стіл та разом з Петром Івановичем запрошують до вечері. До нашого приходу вони готувались, адже на столі багато запашних страв. Для мене сьогодні відкриттям стали ліниві голубці з оленини. А також такі смаколики, як львівські пляцки, які готувались з особливою любов'ю на різдвяні свята. І, звісно ж, на столі є пампухи. Куди ж без них? Але не тільки смачними стравами радувала нас сім'я Тюрдьо, а й колядками та цікавими життєвими історіями. Зіли волотився, як чоловік.
друзі, емоції переповнюють, адже нас так тепло та гостинно зустрічали люди. Доброзичливі, привітливі, і все це притаманно мешканцям, які проживають у селі Великий Любінь. Але на цьому наша програма не завершується, адже ми додому їхати не збираємось. Ми продовжуємо подорожувати Львівщиною. Так що чекайте нових випусків. До зустрічі!